Фантастичні відкриття у таємничому саду, не дитяча війна, онука з дідусема, ще веселий мультфільм та драма про героїчну Мулан. Новий кінотиждень подарує знайомство з новими кіногероями. У програмі «Кінозала» більш докладно розкажемо, що показуватимуть на найбільшому місці екрані кінотеатру імені Шевченка. Десятирічна Марі залишилася сиротою. Тепер їй доведеться жити зі своїм дядьком у його маєтку у Лондоні. Будинок тихий та похмурий, та й дядько не любить галасу. І не те, що забороняє дівчинці гуляти будь-де, а навіть виходити із власної кімнати. Розказати тобі історію? Ця історія про дівчинку-сироту з далеких земель, яку відправили жити до загадкового будинку. Та допитливість малої бере гору, і вона знаходить ключі від таємничого саду, у якому здійснюються усі бажання. Ти повіриш мені? Пригодницький фільм «Таємничий сад» є екранізацією одноіменної книги, що побачила світ ще у 1911 році. Згідно цього сюжету, уже знято 4 телесеріали, а даний фільм є 8-ю екранізацією. Цього разу продюсером проекту виступив продюсер фільмів про Гаррі Поттера, а також ведмедика Паддінгтона. Фільмували кіно у найкращих садах Великобританії. Цей сад здатен робити надзвичайні речі. Тепер ти повіриш у магію? Таємничий сад. Хлопчик Пітер переживає один з найтяжчих періодів у своєму житті. Нещодавно померла його улюблена бабуся, а дідусь приїхав до них. Погостити, думав Пітер, а виявилося – назавжди. Батьки вирішили, що дідусь оселиться з ними під одним дахом та ще й у Пітеровій кімнаті. А малому доведеться переселитися. Житиму в кімнаті онука, іншому не зрадів. На горище? Ми одна сім'я, і часом доводиться йти на жертви. У тебе 24 години, щоб повернути те, що забрав. Інакше тобі гайки. І ти проковтнеш це? Діяти треба. Серйозно. Він звикне до мене, як і я до нього. Що він мені зробить? Пітер, звичайно, любить свою рідню, однак миритися з такою несправедливістю не збирається та оголошує дідусеві війну. А той ще той міцний горішок і також не збирається сидіти, склавши руки. Сімейна комедія «Війна з дідусем» знята за одноіменним дитячим романом. Головні ролі дісталися володарям премії «Оскар» Крістоферу Уокену та Роберту Де Ніро. Так не чесно! You wanna rumble with me? Yeah, you better keep your cool. We're dealing with the old school. Непосидюча дівчинка на ім'я Елла живе у невеликому містечку. Разом зі своїм найкращим другом Генрі вони вигадують безліч розваг. Як от, наприклад, створити справжній цирк. Вони вже навіть знають, хто там буде виступати. Ласкаво просимо в світ Елли Белли Бінго. Бінго, ми замутимо власний цирк під назвою «Садок казок». Ура! Де дружба назавжди. Хочете до нас? Це просто льот. Ти моя найкраща подруга. Однак планам не судилося збутися, адже поруч із Генрі та Елою селиться новий хлопчик, який приїхав із великого міста. І Генрі все менше часу проводить з Елою, а все більше із новим приятелем. Генрі – мій найкращий друг. Покуси для малечі. Не вказуй мені, з ким тусити. Гей, стій! Генрі! Чхати мені на твій цир. Ми ще ніколи не сварилися. Треба знайти Генрі і вибачитися. Ви готові?
Мультфільм «Белла Бінго. Курячий забіг» знято за мотивами одноіменного мультсеріалу. Над створенням повнометражного анімаційного фільму працювала та ж сама команда, що і творила мультсеріал. Також у кінотеатрі імені Шевченка ще можна переглянути пригодницьку драму «Мулан» про мужню дівчину, що стала на захист своєї родини та країни. Знаю, чому Фенікс сидить на правій руці імператора. Птаха його охороняє, захищає його. Прекрасна і сильна. Водночас. Ти маєш прославити весь наш рід. Тобі це під силу? Імператор Китаю видав указ, згідно якого кожна родина має дати до війська воїна. Мулан завжди була рішучою та сміливою, тож вирішує воювати на рівні з чоловіками і замінити у війську свого хворого батька. Та їй доведеться вдавати із себе хлопця. Прошу, бережіть її. Як тебе звати, солдате? Фаджу, командире. Син Фаджу. Ми всіх вас робимо чоловіками. Всіх до одного. Пригодницька драма «Мулан» ґрунтується на відомій китайській легенді про Хуа-Мулань, а також є частковою адаптацією відомого діснеївського мультфільму, що підкорив серця глядачів у 1998 році. Вони дізнаються, хто ти. Тоді пощади не буде. Я Фа Мулан. Я прославлю весь наш рід. «27 вересня кінотеатр імені Шевченка запрошує на прем'єру фільму «Пам'ятники оживають», що знімали у Хмельницькому. Тож, думайте, обирайте та вирушайте у кінотеатр імені Шевченка. Найбільший у місті екран подарує незабутні враження. Бажаю вам гарного настрою та приємного кіноперегляду!